Василь, як ти вже зазначав, 6 червня будемо відмічати День журналіста. Так, будемо відзначати День журналіста, професійне свято і наше в тому числі. В тому числі. Отже, прийшов час запросити до нас в студію гостя, він вже у нас в студії. Так, до нас завітає Микола Станіславович Стеценко, голова обласної організації Національної спілки журналістів України і головний редактор газети «Южна правда». Вітаємо вас, добрий Микола Станіславович, у нашій студії. Доброго ранку. Вже можна вас, мабуть, я сподіваюся, вітати вже, як то кажуть, з наступаючим вже, так, заходячим до нас святом. З Днем журналістики. І відразу перейдемо до запитання. Так. Як бути важко бути журналістом? Рветься в бій юний журналіст. Ваш колега сказав, що, мабуть, ви вже так перечуті свята. Якраз воно найважче цей період за це перечуття, бо треба організаційно ж підготуватися. Люди ж, наші журналісти приїдуть з усіх куточків області. І ми, я думаю, достойно зустрінемо це свято. Ми вже заготували подарунки для своїх колег кращих. Ми проводимо щороку конкурси. І от сьогодні в «Южній правді» ми опублікували список переможців. У нас є конкурси звичайні, професійні, там, і «Золоте перо», і розслідування журналістські, і чого тільки там немає. А цього року ми додали ще і патріотичну тематику, прапор України, це наш дорогий указ, і, звичайно, будемо це відзначати і за волонтерську діяльність, і взагалі патріотів України. І оце ми так свято таке влаштуємо. Скажи, будь ласка, от кожне таке свято – це своєрідний підсумок діяльності, мабуть, колективу газети для кожного року праці, так? Скажи, будь ласка, от за останній рік, чи складніше стало працювати вашому творчому, як кажу, творчому колективу, бо журналісти – це теж творча професія, на мій погляд. Чи складніше стало в наших сьогоденних умовах працювати, чи є якийсь, може, тиск обставин, будемо так казати, на працю журналіста. Чи цього не відчувається? Як працюється? Ви розумієте, країна в стані війни. Останній рік, і ми відчуває країна, і ми як громадяни її. Журналістам я б не сказав би, що стало важче. Вони все одно просто приділяють уваги більше висвітленню цих тем. Їздять і в зону АТО, наші журналісти організовують поїздки і самі добровільно, і наші колеги і на фронті там. Ви знаєте, ваш колега поранений є, цей оператор, інвалід. То ми з ним і зустрічаємось, і він виявив зразки героїзму там. І ми пишаємося цим, і намагаємося допомагати. І, звичайно, волонтерська діяльність, кожен колектив – це готова група волонтерів, я маю на увазі редакційні, починаючи з «Южної правди», і телебачення, і радіо, і районні газети, намагаються що зробити для допомоги тим хлопцям, які воюють. Я зрозумів ваше питання ще щодо складностей, чи тиску, чи чого. Немає, бо немає ж військового становища, тому і тиску немає. А коли б ввели, то тоді був би тиск. Ви розумієте, засоби масової інформації у такому стані взагалі можуть і припинити випадки. Ні, ну що стосовно того стану, то зрозуміло. Але ми всі знаємо, що сьогодні багато різних видань, і у кожного своя політика мовлення, будемо так казати. І певна цензура все ж таки присутня, мабуть. Це вже такий є факт, який знає все суспільство. Якось питання, чи в вашій газеті доводиться мати з цим справу, чи не доводиться? Чесно, я визнаю, що саме як редактор я почуваюсь зовсім вільно. У нас незалежна газета, суспільно-політична, і ми всі теми висвітлюємо, які злободенні і на слуху.
у читачів, але як такого тиску у нас немає. Хоча я ще ж і ви мене представили як голову обласної організації спілки журналістів, то є в силу цих обставин я зустрічаюся з колегами із районів і комунальних газет. У нас же є незалежних, у нас мало, а в основному районні газети міські. О, і обласна газета Ради обласної – це комунальні газети, які мають своїх засновників, які мають право, так сказати, диктувати редакційну політику. І тут уже залежить все від людей, які працюють в органах влади. О, і, звичайно, це є. Ну, я б не назвав це тиском там, поки ще таких випадків немає, можна сказати, певною, але намагаються, певною взаємодією. Намагаються підказати, що було б цікаво, на їх думку, висвітлювати в газетах, чи на радіо, чи на телебачення. Але в минулому ми мали досить досвіду, коли захищали редакції саме від тиску. О, у нас є кілька таких газет, я навіть можу назвати це, і «Вісник Жовтневщини», потім «Криве озеро». Такі випадки були, коли саме ми зустрічалися, «Брадівка», ми зустрічалися саме з тиском на газети. І намагалися якось пояснити керівникам цих районів, що, чому так, да, чому так, а не інакше, що все-таки, да. Газета має, мусить мати свою, чи радіо, чи телебачення, свою редакційну політику. Ну і ще паралельно існує ще й самоцензура. Ми не вживали цього слова, цензури зараз немає. Я із того далекого часу, я пройшов і районну газету, і зараз обласні, то всякі часи були, звичайно, навіть у вас на телебаченні був свій цензор. А газети, які друкувалися в нашій обласній друкарні, то там теж прямо штат цензорів був. І газета не могла вийти, поки вони не перечитають і знімали матеріали. Таке було. Ну, це було, да, по всьому. Цього по зараз немає. Але навіть у театрах були. Сама цензура, звичайно, в журналістів є. Mm-hmm. І трапляється так, що аби чогось не вийшло, то краще там. Скажіть, будь ласка, ну а щодо розвитку газет? От маємо таке, що є інтернет, є багато дуже інформації, але все ж таки люди купляють газети, люди їх читають. Що ви для цього робите і які перспективи розвитку ви бачите на подальший стан для вашої газети і взагалі для цієї справи? Ну, ви ще й театральний, особисто ще й театральний режисер, коли сказали, що кіно витіснить театр. Не витіснило. Не витіснило. Не витіснило. Бо дуже різні види мистецтва. Театр особливий. Так, дуже різні види мистецтва. Абсолютно вірно. І саме в цьому напрямку і я свою думку продовжу. Ніша читачів збережеться, бо все одно, навіть користуючись інтернетом, завжди хочеться щось роздрукувати, вивести на принтері і ще подивитися, почитати. А газета – це така справа, що вона матиме своїх читачів, не такій кількості, як раніше, звичайно. Але буде. Ще на наш вік досить буде. Микола Станіславович, що ви порекомендуєте? Ні. Яким має бути молодий журналіст зараз? Ну, от таким, як ви, мабуть. Дякую. І гарними, ну ви ж працюєте на телебаченні, і гарними, і розумними. А професійному плані? А професійному плані це ж воно включає це. Тут і професійні якості журналіста, там же ж у нас же кодекс є журналіста, моральний навіть є кодекс. Основні принципи – це правдивість, звичайно, висвітлення матеріалів. Ну і головний вияв журналіста – це так подати матеріал, щоб він сподобався, звичайно, читачу. О, не завжди начальство. До речі, Микола Станіславович, чи пишуть ніченькою темною журналісти свої статті? Пишуть. Да. І пишуть і на кухні вдома, і де тільки завгодно. Ну, зараз більше на комп'ютері, чи то на колінах.
Коли прийде натхнення. Ще десь, да, о, набирають і приносять, і нам, до речі, дуже легше стало працювати, бо вже готові тексти набрані приносять. А раніше там написав, о, приніс, машиністки ще подивляться. О, ще зроблять свої зауваження. У нас дуже грамотні були машиністки, і до цього часу ще ветерани працюють. О, і вони при наборі текстів навіть правлять, о, і потім показують автору, нам це дуже подобалось. Крім цього ще є і коректори, і літредактор, о, який редактор, і да, відповідальний секретар, який ж дивляться ці тексти. Так що він проходить таку. От ви про цензуру говорили. Головна цензура вона в самій газеті є, так? Головне це грамотно написати. Ні, а газета що? За грамотність, і болгвало, і в заголовках там помилки просто механічні якісь, да, і в текстах. О, і, тобто працюємо над текстом, і неважливо, де людина це зробить, журналіст чи позаштатний автор. Головне, що він приніс і поклав на стіл редактору. Дякуємо вам, Микола Станіславович, за те, що завітали до нас, про свого професійного свята. Ми вам бажаємо його гарно зустріти. От, і, як то кажуть, много літ у вашій газеті і вашій справі. Дякуємо, що ви були з нами. Ми запрошуємо вас, буде завтра о 12-й годині в залі великому адміністрації. Так що запрошуємо, приходьте. Микола Станіславович, можливо, ви хочете щось побажати нашим телеглядачам? А воно це побажання дуже таке просте і стандартне. Успіхів творчих. О, колегам своїм, о, я бажаю і сімейного щастя, і родинного, і любові, і щастя всім. Дуже вам дякую, доброго вам ранку.